21 пожежу приборкали черкаські вогнеборці, і це лише за три вихідні дні. Полум'яний підрахунок опублікувала обласна державна служба з надзвичайних ситуацій. Лебова частка займань припала на минулу неділю. Тоді на виклик пожежні виїздили аж 12 разів. Найбільшої шкоди вогонь завдав Черкаському району. У селі Мошне горіло сміття та суха трава на площі в майже 5 гектарів. До гасіння долучилися 6 одиниць спецтехніки та 12 чоловік особового складу. Полум'я приборкали лише за годину. Того ж дня гасили пожежу екосистему у Христинівському, Золотоніському, Лисянському районах та містах Черкаси, Умань і Звенигородка. Ще 8 пожеж сухої рослинності надзвичайники ліквідували прийдешнього дня у Ватутіному, Маньківському та Драбівському районах. За попередньою інформацією, причиною займання стало необережне поводження із вогнем.